Ось ця гуска робить собі гніздо. Там ми їм поклали. Там ми їм поклали тюк сіна і вони його розгрібають. Ось гуска робить собі гніздо, мабуть, хоче знестись. Бачите? Таку. Кожну... Мабуть, хоче знестися. Оце кожну соломінку витягує. Інтересно за цим наблюдати. Бачите, як це інтересно за цим наблюдати. Як в дикій природі робить собі гніздо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До скорих встреч!